У результаті спецоперації Служба безпеки України спільно з Генеральною прокуратурою та Міністерством внутрішніх справ знешкодила злочинну групу, яка вчинила терористичний акт у місті Харків 22 лютого під час Маршу Гідності. У рамках розпочатого кримінального провадження було затримано трьох злочинців, організаторів та виконавців цього злочину. Усі вони – мешканці Харкова та Харківської області. Терорист, який привів у дію вибуховий пристрій, у минулому співробітник спецпідрозділу «Беркут». Чоловікам після успішного виконання завдань було обіцяно і грошові винагороди, и организацию втечи до России, и так званые гарантии безопасности. Вознаграждение 10 тысяч американских долларов, которые я должен получить на территории Российской Федерации. Мною мина была установлена под углом таким образом, чтобы пострадали максимально передние ряды, в которых шли, по моей информации, добровольческие батальоны и представители националистической молодежи. Для вчинення терористичного акту зловмисники отримали від представника російських спецслужб Ніколая керовану міну російського виробництва, яка містила 2 кілограми тротилу. Міну було приведено в дію дистанційно за допомогою мобільного телефону. Марина Каплун за матеріалами прес-центру Служби безпеки України.